Тепер по заправці. Поліція може тільки охороняти громадський, ну, забезпечити громадський порядок. Це по-перше. По-друге, всі звернення, які були, ми відреагували. Ми наладили спілкування з мешканцями. У них є група активістів, лідери, колишні працівники поліції, юристи. Вони приходили не один раз, ми спілкувалися на різні питання. Розумієте, цивільно-правові відносини. Поліція, ми забезпечуємо. Виклик, виїхали, стали, не даємо, щоб ці сторони між собою конфліктували, розводимо. Все останнє в порядку судових слухань, звернень до адміністрації, прийняття рішень. Я знаю, всі рішення, які приймаються, йдуть суд виносить рішення, а рішення суду є обов'язковим для виконання всіма громадянами на території України.